представники України на конкурсі Євробачення «Гурт Творчі», які довго були фаворитами, нещодавно поступились своїм третім прогнозованим місцем у букмекерів Франції та опустились на четверту сходинку. Завершились технічні репетиції і тільки починаються генеральні репетиції. Під час технічних репетицій проводилась репетиція зйомок. Цілком можливо, що зйомки до генеральних репетицій ракурси зйомок будуть змінені. І тому цілком можливо, що прогнози букмекерів також зміняться. Я оцінюю шанси України добре. Я думаю, що Україна війде в тройку лідерів. Перемоги дуже хочеться, але мені щось підказує, що навряд це буде можливим. Пісня, з якою творчі представляють Україну, має назву «Heart of Steel», що переводиться як «Серце із сталі». Ця пісня була присвячена захисникам України. Вона має на меті передати, донести до глядача, до слухача ситуацію, яка сьогодні відбувається в Україні. Нам необхідно використовувати всі майданчики та всі можливості для того, щоб нагадати всьому світу, що сьогодні в Україні триває війна, оскільки нам дуже необхідна міжнародна допомога для того, щоб перемогти в цій війні. Відповідно до правил Євробачення, цей конкурс є абсолютно незаполітизованим. Але ми можемо бачити, що дуже часто відіграють роль у голосуванні фактори сусідства, коли сусідні країни голосують одна за одного. Саме тому було введено під час голосування професійне журі, яке має оцінювати об'єктивно конкурсантів, незалежно від того, чи представляють вони сусідню країну, чи будь-яку іншу. Дуже круто, що Україна продовжує приймати участь у Євробаченні, не дивлячись на війну, яка сьогодні відбувається в країні. І ми використовуємо Євробачення як майданчик для того, щоб донести інформацію про те, що у нас йде війна. На жаль, не всіма це сприймається. Є деякі єврофани, яким ця тема вже надоїла, і вони вважають, що ми намагаємось приверненням уваги до теми війни якось отримати додаткові бали. Хоча насправді це абсолютно не так. Ми не намагаємось отримати бали із жалості. Ми просто намагаємось донести світу, що у нас йде війна, і нам потрібна військова допомога. По прогнозам букмекерів постійно змінюються учасники, які можуть перемогти на Євробаченні. І найбільша боротьба на сьогодні точиться між Фінляндією та Швецією. Швецію представляє Лорін, переможниця Євробачення 2012 року. Фінляндію представляє представник з дуже незвичайним для Євробачення номером, оскільки його пісня абсолютно не вокальна. Проте йому, не дивлячись на це, пророкують перемогу. Мені здається, що якщо брати між цими двома лідерами, то перемогу все ж таки скоріше отримає Лорі, оскільки її номер більш вокальний, більш витончений та більш красивіший. Фінляндія представляє номер такий хардкор і абсолютно не вокальний. Оскільки Євробачення – це все ж таки вокальний конкурс, я думаю, що більше шансів все ж таки Лорі. Трансляція Євробачення відбудеться 9, 11 та 13 травня о 22:00 за київським часом. В Україні ви зможете її побачити на телеканалі «Суспільна культура» або трансляцію в інтернеті. Україна зможе голосувати в другому півфіналі та у фіналі. Тому тримайте кулачки за наших та голосуємо за кращих.